Ювілей на футбольному майданчику. Свій 70-й день народження відомий на Волині та заслужений в Україні будівельник Віктор Чорнуха зустрів, граючи в улюблену гру з товаришами. Уже багато років спортивне товариство клубу «Абориген» зустрічається на полі щосереди та щонеділі. Саме тут Віктор Чорнуха, президент клубу, і приймав перші вітання від друзів. Віктор Ворович, від нашого колективу «Аборигенів» ми вам до 70-річчя там пару таких невеликих футбольних презентів. Футболка збірної України. Дякую. Крим наш, Крим є, карта Крима. Крим є. А Лушта ось тут. Криму на наступний рік буде. Крим займає особливе місце в серці Віктора Григоровича. Саме там він любив відзначати свій день народження до окупації. Нині свої 70 він зустрічає на футбольному майданчику. Попри солідний ювілей, сповнений сил та енергії. Навколо себе успішний волинянин нині зібрав футболістів, полковників, генералів, бізнесменів, медиків, педагогів та будівельників. Це об'єднуюча така велика функція цього м'яча. І мені дуже приємно, що скільки років я маю за честь утримувати цей клуб, очолювати його. І багато різних турнірів виграних в історії. Ми багатократні чемпіони України серед ветеранів 55, 60, 65, 50 років. Товариство певнить, Віктор Григорович – безумовно велика людина та приклад для наслідування. Тому у день народження – найкращі побажання. Що можна побажати такій людині? На сьогодні це тільки миру, тільки добра, тепла. Тут приходять грати в цій команді хлопці, яким там за 20 і яким за 70. Ну, мені 73-й. А от Григорович вступає в наше кулко. Бажаємо йому доброго здоров'я на майбутнє і цьому колективу такої дружної атмосфери, яка у нього є. Він взагалі в місті організував кучу благодійних таких проєктів. Ми всі дуже вдячні йому і хочемо, щоб ми ще разом в такому колективі, він з нами, ще десятки років зустрічалися, усміхалися. Разом з іменинником на полі син Ігор Чорнуха. Розповідає, що батько для нього був завжди прикладом, підтримкою та вчителем. Тому не вистачить слів, аби віддячити йому за все. Дякую, бо це батько, так як і всіх. Дякую за те, що ми разом. Я теж хотів би своїм сином, коли мені 70 років, зустріти в такій самій атмосфері на спортивному стадіоні, на майданчику. Приклад мудрої та успішної людини Віктор Чорнуха і для своїх товаришів. Людина здобула ім'я своєю працею. Працею. Поведінкою в суспільстві, поведінкою в своєму колективі, немалому, дуже великому. Він приклад. Дай Бог мені так дожити до 70 і вийти і з колективом пограти, поганяти м'ячик. Віддушина така. Нога еліта людині, просто від душі. Зібрати навколо себе хороший колектив, однодумців та родину завжди було цінним для іменинника. Хоча, каже ювіляр, з роками все частіше цей день хочеться зустріти з сім'єю. Це як наступна фішка якась в житті. Дай Бог, щоб не забирав здоров'я тільки. І дай Бог, щоб швидше закінчилась та чума, яка називається війною. Все інше, каже Віктор Чорнуха, відновлять та відбудують. Адже більших спеціалістів у будівельній справі не знайти. З життєвого та професійного шляху цієї людини, безумовно, можна писати книги та знімати фільми. А знаний на Волині та в Україні забудовник розпочинав з малого та крок за кроком йшов до мети. Спершу жити в достатку, потім досягти успіху в улюбленому ділі. Цю ціль він поставив собі, ще будучи юнаком. З того часу чітко їй слідував і не дозволяв собі зійти з правильного шляху. Відповідальність була отут за те, як я поступаю, чи я п'ю, чи я курю, чи я десь з бандитами, чи я десь з нормальними людьми. І тому так сталося в житті, що я сам приймав скрізь свої рішення. Віктор Чорнуха народився на Сумщині. Навчався у Харкові на інженера-механіка. Паралельно освоїв професію будівельника і ніколи не переставав вдосконалюватися в цій справі. Попри те, що шлях до успіху був непростим. Все, що в мене сталося в житті, я не добивався якихось там звань, заслуг, орденів, там, почесних і так званих. Воно приходило з порядком в моєму житті.
Нині він успішний бізнесмен, голова наглядової ради ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. Компанії, яку він випликав та виліпив власними руками. Згодом справу батька продовжили його діти, що не може не тішити. В свою чергу дочка іменинника Ірина Патлашинська каже, що батько завжди був і є для неї мотиватором. Талановитою, цілеспрямованою людиною, грусти і важко, і легко одночасно. Тому що треба постійно намагатись показати рівень. Віктор Чорнуха додає, що часто у робочих питаннях його дітям буває не солодко, адже характер у нього ще той. Тому також дякує їм та Богові, що ті поруч та трудяться разом із ним. Так сталося, що вони рядом, і ми живемо і радуємося тому. А колись вони це відчують. Відчують, що діти, як рядом, то це велике щастя. І навіть дід і баба не мають права вмішуватись, щоб дітей десь віддати за границю. Ну, модно ж. І я маю таку можливість вчити де угодно. Але категоричні формі ні внуки, ні діти цього не хочуть. Україна превише всього. Ми приєднуємося до вітання з ювілеєм Віктору Чорнусі. Зичимо імениннику здоров'я, нових звершень, мирного неба та перемог. Марія Вавренюк, Василь Морищук, 12-й канал.